Фармадол – таблетки від головного болю. Пане Андрію, так склалося історично, що всіх голів Офісу Президента зараз, секретаріату Президента, це завжди були сірі кардинали. І ось ви займалися своєю справою, ви були юристом, потім кінопродюсером. Тепер ви сірий кардинал української політики, якого всі мають боятися і який, власне, стоїть за спиною Президента, але, кажуть, вирішує все. Із всього того, що ви сказали, правда, я думаю, тільки за те, що я дійсно стою за спиною Президента. Чи ви не маєте президентських амбіцій, тому що вибори зовсім скоро? Ні, я не маю президентських амбіцій. Я вважаю, що я прийшов з цим президентом, і я планую піти з цим президентом. Вас називають ще одним з наймодніших людей в українській політиці зараз, тому що ви завжди вдягнуті з голочки. Скільки костюмів у вас і хто вас вдягає? У президента, у президентської родини стиліст є, стилістка. А чи у вас є стиліст? У президента дійсно є люди, які з ним працюють. У мене немає стиліста. Я думаю, що десь 10 костюмів я маю. Ну і мені дуже приємно чути від вас такі добрі слова, тому дякую вам. Якщо б зараз склали рейтинг найзавидніших холостяків, то ви б його очолили. Чи є в вас зараз дівчина? Я не один.